Щороку до Дня сім'ї з привітаннями від міської влади сміли працівники служби у справах дітей об'їжджають прийомні сім'ї та дитячі будинки сімейного типу. Ми вас від щирого серця, від міської влади вітаємо з Днем сім'ї. Бажаємо вам, перш за все, здоров'я, благополуччя в ваших сім'ях. Нехай ваші дітки завжди вас радують. І дякуємо за вашу дружну сім'ю, яка вже на протязі кількох років виховує таких діток. Через родину Будакових вже пройшло не одне покоління дітей. Всіх виховують, доглядають, обігрівають і оточують турботою. Просто така родина велика, і постійно дітки змінюються. Наскільки це мамі важко? Бо ми розуміємо, у вас є гарна підтримка, але ж мамі важко. Кожен раз важко. Когда приходят новые дети и важко становится. Мама уехала, нам тут мы справлялись как могли, ну тяжело. Ну а взагалі скільки у вас зараз діток? 10. 10? Це завжди у вас ця цифра зберігається, так? Практично. Угу. А оці найменшенькі, як довго у вас вже? Ні, тільки в декабрі, в кінець декабря ми під Новий год, подарок Новому году. Новий год, да. А вони всі родина? Так, да, там п'ятеро дітей. П'ять дітей. І як так одразу прийняти повноцінну таку маленьку родину? Ми троїх прийняли, а потім ще двоїх. Одного двоїх прийшли, маленьких зовсім. Ну от кожного разу ви як поновлюєте, да, свої батьківські почуття, от все починається з маленьких, да, і ви ростете їх до великих. Ні, є діти, які приходять дуже зрослі, 14-15 років. А з якими вам важче? От ви вже всі 15 років. Все-таки з підлітками важче, так? Ні, ну вони ж вже сформірований характер, принципи, тобто, ну, ще ж зі своїми якимись тараканами, які приходять. Так що, ну, тяжело, да. С маленькими попроще. Вот, а уже с ними. Тем более сейчас много чего там интернета, который у них забирает много часу, это на перестроить их на семью. Вот. Оторваться от своей семьи им очень тяжело. Очень тяжело прийти в другую семью. Маленькие они как-то больше привыкают и больше входят в семью. Ну, больше как чистый лист бумаги. Да. Характер есть. А вот они пришли, да? Друзья есть, друзья есть, и они быстренько. А вам, как в родине, малюки, как тебя звать? Рома. Рома, как тебе? Нормально. Подобається в цьому будинку з батьками жити, так? Боже, ні. Чого ні? Коли ж уроки треба робити, чи що у тебе? Ще нема уроків? Ми в садочки. Я в садочку. А така велика родина тобі подобається, коли так багато діток навколо? Мені, звісно, Оксана подобається і мій брат. Дружин з Оксаною, да, це твої найближчі друзі. Да? Виховання дітей – це дуже складна справа, погоджуються і прийомні батьки Оксана і Олег Грязнови. Але чесно зізнаються, успіхи дітей, які живуть у їх родині, і тих, хто вже пішов у доросле життя, їм дають силу і наснагу. Як вам в такій великій родині? От ви вже ж не перше покоління виховуєте. Не перше. Ми виховуємо вже… Я не знаю. Нас вже троє діток вже вийшли. Нормально в нас в цій родині, да. Зараз у нас не так багато. Троє діток вже вчаться, працюють, в Польщу уїхали. Тобто вже є у нас результати нашої роботи. Ну, тобто, ну ви сприймаєте це все-таки як родину, не як роботу. Я, коли мені кажуть прийомний батько, я з цим не согласен. От чим я от прийомний батько, відрізняюся від рідного батька. Якщо ми спимо, їмо, живемо в одній кімнаті. Всі хвороби разом. Ви розумієте, да, от слово прийомне, він трошки неумісне це слово, як для нашої сім'ї. Ну, просто статус. Да, в нас просто діти вже зрослі, вже по 24 роки, вони все одно приїжджають па. Понімаєте, як? Тобто вони вертаються потім? Да, у нас син з Польщі приїхав, гості, да, не всі, ну, як, не то, що вертаються назад, гості приїжджають. Ні, ну, зрозуміло, ну, тобто прив'язаність така душевна і залишається, так? Да. Не у всіх, ну, є. Ну, а взагалі, от які почуття, наскільки важко сприйняти? Завжди важко. Якщо є преграда, завжди важко. Ну, коли ти її одолюваєш, потім вже пожинаєш свої плоди. Завжди важко, немає легкої роботи. Люба робота, да, люба робота, вона зв'язана з трудностями. Тому, отак. Ну, є якісь моменти, які от вас окрилюють і надихають? От. Результат нашої роботи. Коли дитина приїхала на своїй машині, то це результат нашої роботи, нашого виховання. Коли дитина
там достигла вершин, закінчила з красним дипломом, це результат нашої роботи. Ну, вони ще не розуміють, вони поймуть год в 30-35. А ми бачимо це. І ви щасливі від цього, так? Ну, нам приємно. Ну, щастя – це поняття таке. Нам приємно, що дитина ця, яка в нашій сім'ї вихована, що вона достигає чогось, що вона не йде, наприклад, на одному рівні, да, піднімається потихеньку по своїм ступенькам. Їхній успіх – наше задоволення. Да. Вже 5 років виховують дітей і в родині Марії Віктора Зіменкових. Наразі у них 7 хлопців. Ну, як вам така велика родина? Чому саме тільки хлопці? У нас зараз на вихованні 7 хлопців. Це всі хлопці-підлітки від 12 до 16 років. Ми вже виховуємо діток 4 роки. Спочатку було 4, 5. В травні 5, да. Спочатку в нас 3 було, потім 5, а потім 7. Чому хлопці? Тому що так життя складається, що саме на той момент, коли у нас були можливості взяти діток, саме хлопцям потрібна була допомога, тому і дали хлопчиків. Ось так. Ну, в нас почуваються діти затишно, дружать між собою. Буває, як у всіх дітей якісь там виникають негаразди, несе життя, але ми намагаємося всіх примирити, обігріти, порадити, допомогти. Ну, ось так, всі зайняті. А скажіть, що для вас є наснагою і втіхою, щоб от надалі долати всі ці трудності, переносити їх? Наснагою і джерелом енергії є духовне і фізичне зростання хлопців. Коли спостерігаєш, які зміни від позитивні відбуваються у дітях, це наскільки окриляє, дає сили, натхнення, підтримку, просто приємно. Ми для цього ж і живемо, щоб дітей підняти на ноги, їм дати силу, навчити, щоб вони змогли потім самостійно жити. А вам як хлопці? От як ви як живете як в родині чи як в великому гуртожитку? В родині, так? Да? Ну ви тут найстарші, я так розумію, бо ви так стали всі позрости. Старші, все двоє. Саша, Андрюша, найстарші. Саші, Андрюхі, я по 16. Ну розкажіть, як вам? Ви допомагаєте з молодшими якось у вихованні? Ну, по суті, так. Да. Ми тут усім допомагаємо, поки учимося, поки не стало 18. Ми тут живемо, як в родині. Я дивлюсь, у вас і ремонти, то ви по господарству допомагаєте, да. Так, і в навчанні допомагаєте. Спілкуючись з такими родинами, завжди хочеться подякувати батькам, що присвятили своє життя дітям, які опинилися в складних життєвих обставинах. Вони допомагають хлопчикам і дівчаткам пізнати тепло сімейного виховання.